я знаю, що я виглядаю зараз погано, і я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Це останнє звернення Каті Гандзюк. Фактично вирок, який вона винесла правоохоронній системі країни перед тим, як померти. Вирок, який через загибель цієї дівчини пішов набатом по всій країні. Неспроста такий скандал щинився у Верховній Раді із заявою генпрокурора про відставку, яскравими образами, з'ясуванням стосунків. Звісно, Катю Гандзюк вбили. І найскрашніше те, що імена замовників нині знають не лише її друзі і активісти. Як показав цей тиждень, вони, вочевидь, давно відомі й слідству. Але система нікого не здає. І трагічна історія Каті Гандзюк поповнила чорний список, у якому вже понад 40 активістів, які зазнали нападів. Безкарно. Хто зацікавлений у тому, щоб люди боялися, чи зупиниться убивство рух найактивніших людей країни і куди тягнуться ниточки? Максим Кропівний збирав версії і свідчення. Всім привіт, друзі. Перше, я хочу подякувати вам всім за те, що я жива. Сильні хімічні опіки від концентрованої сірчаної кислоти, чисельні операції та постійні ін'єкції потужних знеболювальних. У цій дівчині важко було впізнати Катю Гандзюк, радницю мера Херсона та громадську активістку. Її справа постійно супроводжувалась абсурдними діями правоохоронців. Спочатку поліція назвала це простим хуліганством. Далі арештувала людину, у якої було залізне алібі. Я дав показання, що я був на морі. Система ніяк не хотіла бачити у злочині помсту за професійну діяльність. І лише тиск з боку суспільства змусив правоохоронців назвати речі своїми іменами і затримати справжніх виконавців та організаторів замаху. Розривали по лопатках. От на лопатках вже попало мені в лицо. Але головне питання, хто замовив Катю Гандзюк, і досі лишається без відповіді. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано, і я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. 4 листопада Катерина Гандзюк померла. У цій київській лікарні дівчина провела 3 останні місяці життя. Офіційна версія смерті – обірвався тромб. Після загибелі Катерини в багатьох українських містах люди вийшли вшанувати її пам'ять. Наймасовіша акція пройшла під Міністерством внутрішніх справ. Ситуативний сьогоднішній діагноз – це не є причина смерті. Причина – це напад на неї, це облиття її кислотою. Катерина сама казала, що в замовників в кабінеті, в шафі висить форма. Дивно, що на початковому етапі справу розслідувала херсонська поліція, адже у Катерини були численні конфлікти з місцевими силовиками. Вона жорстко критикувала їх за бездіяльність у боротьбі з проросійськими та сепаратистськими групами, а також за кришування незаконної вирубки лісу, кажуть соратники Гандзюк. З високою ймовірністю пов'язана з корупційними схемами в Херсонській області і з високою ймовірністю з вирубкою лісів. Після резонансної смерті Катерини про неї заговорили у високих кабінетах. Трошки емоції, нехай спадуть. На погоджувальній раді ініціативна група дотиснула лідерів фракцій, які раніше були проти, але після смерті Гандзюк підтримали створення тимчасової слідчої комісії щодо нападів на активістів, яких лише за останній рік сталося понад 40. 17 жовтня я відправила листи на всіх голів фракцій. 17 жовтня. Катя тоді була ще жива. Але щодо складу комісії розгорілися серйозні баталії. Активісти вимагали виключити з неї Антона Геращенка і включити Мустафу Наєма. В багатьох активістів є питання до того, що в комісії є представники правоохоронних органів. На килим до ради викликали генпрокурора, голову СБУ та міністра внутрішніх справ. Невже міністр внутрішніх справ, керівник національної поліції, генеральний прокурор не розуміють, що саме безкарність штовхає на напади. Під куполом розгорілись діалоги, яким позаздрив би Тарантіно. Це не голова комітету, а просто недоросль, в якого діарея мозгу виливається тут, прямо в залі. Емоції зашкалювали. Генпрокурор, який добре знав Гандзюк ще з часів Майдану, звинуватив депутатів, які наполягали на створенні комісії, піаром на крові для боротьби за владу. Опоненти відповіли тією ж монетою. Саме цей генеральний прокурор, цей міністр внутрішніх справ, саме ця національна поліція дозволяє в нашій країні існувати
маленьким кишеньковим арміям Кернеса і Труханова. Саме вони б'ють людей. Юрій Луценко емоційно заявив про відставку. Як глава правоохоронної системи сьогодні подам заяву, а вам вирішувати, чи Мустафа Найєм буде керувати слідством і встановлювати з екранів телевізора винних, чи правоохоронні органи, які несуть за це кримінальну відповідальність. Але чи дійсно Луценко готовий був залишити посаду? За процедурою генпрокурор мав би спочатку подати президенту заяву, і лише після її прийняття це питання потрапило б до сесійної зали. Проте голова Ради Парубій чомусь вирішив провести так зване рейтингове голосування за відставку. Дякую. Голосів, що й варто було довести, не вистачило. Тому що, в принципі, він всіх влаштовує. Щоправда, чимало нардепів більшості впевнені, що оголошена відставка не залишиться просто емоційною заявою. Очевидно, заява про відставку буде написана. Очевидно, вона буде розглянута належним чином, і очевидно, вона попаде в сесійний зал, і очевидно, вона не отримає підтримки. Тим часом голова Нацполіції показав у сесійній залі відео допитів затриманих та слідчого експерименту. Це колишній співробітник МВС, атошник, нагороджений орденом за мужність третього ступеня Сергій Торбін. Його слідство вважає організатором злочину. До нас в гості приїхав Торбін, і при розмові нам було запропоновано провчити активістку Гандзюк. Яка сума? 4000 доларів на всіх. Тобто на кожного це по 500 доларів. Усі затримані екс-учасники АТО. Їхні простодушні пояснення у голові не вкладаються. Кажуть, організатор переконав їх, що Гандзюк – сепаратистка та корупціонерка, тому її треба облити кислотою. Дав в цьому місці дві пляшки серчаної кислоти. Я йому дав коробці, я йому дав 300. Розливав по лопаткам. По лопаткам. От на лопатках вже попало мені в лицо. Наступного дня після загибелі Катерини Гандзюк у медіа стався виток інформації щодо ймовірного посередника між замовником та організатором злочину. За даними журналістів, гроші Торбіну, якого підозрюють в організації нападу, передав Ігор Павловський, помічник нардепа від БПП Миколи Паламарчука. Свого часу він був помічником відомого регіонала, який зараз перебуває у так званій ДНР Олексія Журавка. Ми зв'язались з Павловським. Чоловік будь-яку причетність до злочину заперечив, але сказав, що Торбіна знає. Ми працювали з ним в одному приміщенні, ну, в зданні. Ми там покупали там з ним медикаменти, там топливо. На фронт продукти питання. Після публікації начальник Павловського нардеп Паламарчук звільнив свого підлеглого. Каже, щоб не давити на слідство. А активісти у день поховання Гандзюк у Херсоні закидали фаєрами будинок екс-помічника депутата та обмалювали ворота. Павловський може бути лише посередником, кажуть активісти. Натомість у них виникли питання до самого нардепа Паламарчука, якого називають смотрящим від влади за Херсонською областю. Свого часу він працював у тамтешній поліції. Бо там всі знають, тому що він по Херсону, грубо говоря, посередні інтереси БВП. Ми додзвонились нардепу Паламарчуку. Каже, зараз на лікарняному. Приходив в поліцейську палату, я в піжамі, лежа. Я вам дам інтерв'ю, облежу вас, поцілую в обід. Паламарчук – генерал-майор міліції і член конкурсної комісії з обрання працівників до Державного бюро розслідувань. Ось місяць тому дає інтерв'ю «Фактам тижня». Комісія не дивиться, не каже, чи є майно у нього, чи нема майна. Свою причетність до справи Гандзюк нардеп відкинув. Це взагалі приїзд. Який мотив? Я людину не знав, не бачив ніколи. Не знав про її діяльність ніяк. І прицепили мені, що я смотрю за Херсонською областю. Який смотрящий? Активісти заявляють, що знають імена замовників. Їх декілька. Генпрокурор у парламенті говорив, що слідство розробляло 12 версій. Але основних підозрюваних у замовленні вбивства – троє. Зараз справу передано до СБУ. А у повітрі зависли питання, хто замовник і чому правоохоронна система і депутати взялися за цю справу ґрунтовно лише після смерті Каті Гандзюк. І чи будуть знайдені та покарані замовники, організатори та виконавці інших зухвалих нападів на українських активістів? За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.
Максим Крапівний, Володимир Соколов. Факти тижня.